Українська збірна ветеранів АТО повернулася з ігор нескорених. Привезли 14 медалей, 8 з них золоті. Цьогоріч ігри відбувалися в Торонто. У них змагаються поранені військовослужбовці і ветерани. Серед видів спорту – біг, баскетбол на візках, волейбол сидячи, пауерліфтинг і веслування в залі. Зустрічала українських спортсменів Катерина Сривкова. Зустрічають нашу збірну живим оркестром, обіймами, квітами і піснями. Поки сонце сяє, поки вода тече. Ці 15 спортсменів – гордість країни. Повернулися із 14 медалями, з них 8 золоті. На обличчях – щира посмішка. Головний тренер також не приховує радості. Ну, дуже доволен, звісно, доволен. Таке виступлення, фейерверк. Нам все вдалося, всі задачі практично виконані. Тільки Будаєвський недовиконав, 4 золотих я планував, 3 золотих і 1 серебро. Ну, так що перевипав. Павло Будаєвський і справді постарався. Виборов для команди 4 золоті медалі, половину від загальної кількості. Хлопець став переможцем у усіх запливах. Питаємо, як йому це вдалося. Мріяв про перемоги. Я намагався побачити українські прапори на території басейну. І завдяки підтримки нашої діаспори, це, я вважаю, також була запорука успіху. 15 спортсменів – команда порівняно маленька. Таку квоту організатори дали Україні, бо її представники змагаються вперше. Тим не менш, за кількістю нагород, українці – одні з найкращих. А яке місце посіла команда – невідомо. За принципом ігор нескорених, підсумків командного змагання не підбивають. Чому, пояснює менеджер. Щоб не було боротьби між командами, як в командному заліку. Тут головне, щоб виступив людина, щоб показала результат і для себе, і для своєї команди. 15 осіб тільки, і ми маємо 14 медалей. Я думаю, що це успіх. Капітан збірної теж щасливий. Розповідає, секретів підготовки суперникам не видав, береже для своєї команди. Мене вже там і німці, і канадці питали, як ти готувався для цього, що ти виграв. Ну, трохи розказав, але не все. Мета була, мета здійснилася. Бернову мету треба робити. Трошки відпочити і знову до тренувань. Спортсмени мріють про ще кращі результати на наступному «Інвіктусі». Він пройде наступного року у австралійському Сіднеї. Сподіваються, що тоді і учасників від України поїде більше. Катерина Сривкова, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер».